Африканської чуми на Калущині немає, принаймні поки що. Нагадаємо, що її спалах зареєстровано у Приморському районі Запорізької області. У зв'язку з цим посилили свою роботу ветеринарні служби, здійснюючи усі необхідні заходи щодо недопущення занесення та розповсюдження цього вірусу і на інші області країни. З цього приводу 8 серпня відбулася спільна надзвичайна протиепізоотична комісія Калуського району та міста Калуша. Учасники засідання, а це завідувачі дільничних лікарень ветеринарної медицини та керівники свиногосподарств, обговорювали питання, пов'язані з недопущенням занесення збудника африканської чуми свиней на територію Калуського району. Як зазначила начальник управління ветеринарної медицини у місті Калуші Марія Кучма, африканська чума – висококонтагіозне вірусне захворювання свиней, яке перебігає блискавично, гостро, характеризується гарячкою, посинінням шкіри, різким пригніченням тварин, прискореним диханням, кашлем. Захворювання швидко передається від хворих тварин до здорових. Вірус безпечний для людини, однак тварині не залишає жодного шансу. Він добре зберігається при висушуванні, заморожуванні, а також в умовах гниття. У трупах тварин зберігається до 10 тижнів, у м'ясі хворих тварин – до 155 днів. Оскільки лікування не розроблене і заборонене, то свиней у вогнищі африканської чуми знищують безкровним методом, а трупи спалюють. Не розроблена також і вакцина проти цього вірусу. Проте в районі проводяться профілактичні щеплення проти класичної чуми свиней, що має схожу симптоматику з африканською чумою. Перший заступник голови районної державної адміністрації, голова надзвичайної протиепізоотичної комісії Федір Вовк, надіється на те, що до нас вірус африканської чуми свиней не повинен дійти, адже у Запорізькій області дане захворювання вже локалізоване і проводяться всі необхідні заходи для того, щоб вірус не поширювався. Однак збудника африканської чуми у свиногосподарства можуть занести люди, які прибули з інфікованих територій Росії та Запорізької області з кормами для тварин ручним багажем. Тому, наголошує Федір Вовк, при прибутті залишки продуктів необхідно обов'язково знищувати шляхом спалювання або довготривалого кип'ятіння, а також не мати контакту із поголів'ям свиней. Проведено ветеринарно-санітарне обстеження свиногосподарств, яких в районі всього три. За словами заступника начальника управління ветеринарної медицини в Калуському районі Ігоря Гіряка, товариство з обмеженою відповідальністю Даноша дотримується ветеринарно-санітарних правил, закритого режиму роботи, проводиться дезінфекція та весь обсяг робіт, щоб запобігти вірусу африканської чуми. Однак деякі проблеми є у приватному підприємстві Єнкало, яке знаходиться у Бабині Зарічному. Не проведено побілку і дезінфекцію приміщення, благоустрій території, яка огороджена тільки частково. Подібно до вище згаданого підприємства, у фермерському господарстві Солонці, що у Сівці Калузькій, теж свої недоліки. Тут не проведено благоустрій території, дезінфекція і побілка тваринницьких приміщень. Відсутній дезбар'єр. Господарство не введено до державного реєстру з ідентифікації і реєстрації тварин. Управлінням ветеринарної медицини проводиться також і контроль за обігом та реалізацією тваринницьких продукцій. Головний державний інспектор ветеринарної медицини району, заступник голови надзвичайної протиепізоотичної комісії при районній державній адміністрації Григорій Химич, наголосив на проведенні із людьми, які повернулися з інших областей, роз'яснювальних робіт, на проведенні закритого режиму роботи свиногосподарств і ні в якому разі не займатися самолікуванням. Що нам потрібно зробити, це вже Віталій Васильович говорив, чи взяти на облік тих людей, які виїжджають на заробітки і приїжджають, а також з східних областей. Для чого це нам потрібно? Це повинні зробити ветеринарні спеціалісти спільно із головами сільських рад. Ми вже доводили до відома голів сільських рад, а тому я даю доручення всім спеціалістам ветеринарним пройтися по населених пунктах і взяти на облік цих людей. Нам не потрібно їхні фінансові заробітки і так далі. Просто треба переговорити з людьми, щоб люди знали, що після того, як вони приїдуть на територію нашого району, вони обмежили доступ до свиней. Друге, щоб вони ні в якому разі не привозили продукти харчування і не згодовували їх в сирому вигляді для свиней. Друге, що завдання, яке стосується ветеринарної служби, це забезпечити клінічний огляд поголів'я свиней, які розміщені на території району. Про кожен випадок захворювання ви повинні знати. Для цього ви зустрінетеся з головами сільських рад, дасте їм телефони, щоб кожен працівник сільської ради мав ваш телефон. І якщо людина звернеться, що тварина свиня десь захворіла чи загинула, аби ми оперативно на це прореагували. Я хочу вам сказати, що у нас є план, оперативний план дій, отакий,
І по цьому плану ми вже проводили навчання. Ветеринарні спеціалісти знають, що на те, щоб повідомити нашу службу району, вам відведено 20 хвилин. До 60 хвилин вже оперативно повинна виїхати бригада на місце загибелі тварини і провести уточнення діагнозу і відправити патологічний матеріал. Я думаю, що ми на тому тижні десь проводимо такі навчання на території кожної сільської ради, подивимося, як цей оперативний план виконується. Ну, я би хотів сказати, що важливе питання таке в профілактиці занесення африканської чуми на територію нашого району – це є робота в закритому режимі свиногосподарства. Для того, щоб люди були поінформовані щодо вірусу африканської чуми свиней, управління ветеринарної медицини в Калуському районі випустили листівки, які будуть розповсюджені по всіх селах Калущини. І якщо у вас захворіла чи загинула свиня, терміново повідомляйте ветеринара, який обслуговує дану територію.